Ладно, дома сидите. Ну, не виняйте на здорово, задрали вже. То чому ходите за мною? Я не хочу з вами. Ходите. Не ходіть за мною. Так правам, ні насилю, так правам. Ні насилю, так правам. Ні насилю, так правам. Погода пропоша, рух прямо. And many diplomats, so we had many groups from the embassies, from very important friends of Ukraine. So it's developing and it will be fine. Моє місто вільне! Моє місто!